Термінова новина на Маланова-Ніжинське. Дерево вбило жінку. На місці події знаходиться наш кореспондент Катерина Волянська. Катя, чи відомі якісь подробиці? Вітаю, Сашо. Отже, офіційно жертвою негоди стала людина, за попередню інформацію, це літня жінка, їй 69 років. За словами сусідів, які її опізнали, сусіди кажуть, що вона ось мешкала у цьому будинку, ймовірно, вона не дійшла кілька метрів до своєї домівки. Тіло щойно забрали, ось ми бачимо, що дерево продовжує лежати, його поки що не прибирають. Взагалі дуже моторошно тут знаходитись, тому що при шквальному вітрі дерева дуже сильно гойдуються. А за інформацією офіційною, за ранок, станом на 13-ту, але може ще зараз вже більше, півсотні дерев повалило. Крім цього, повалені білборди та зупинки. Дуже моторошно знаходитись на вулиці. Не раджу взагалі виходити, краще таку негоду перечекати вдома, тому що це може бути небезпечно. Щодо особистості жінки, якусь більш детальну офіційну інформацію нададуть пізніше, поки що офіційної інформації не розголошується, але ми бачили, що це жінка, ми вже маємо втрату людського життя через негоду. Поки що в мене все, студія. Дякую, Катю. Бережи себе. І я нагадаю, це була Катерина Волянська з місця трагедії на Ніжинській, де дерево щойно вбило жінку. Трагедію також прокоментували в поліції. До поліції надійшло повідомлення про те, що за адресою вулиця Ніжинська від сильного вітру впало дерево на жінку. Наразі її особа встановлено, їй 69 років. Вона від отриманих травм померла на місці. Зараз на місці події працює слідча оперативна група Портофранківського відділення поліції. Попередні події кваліфікуються за частиною першої статті 115 з поміткою «Нещасний випадок».